Реставрації Невицького замку «Бути». Нещодавно замовники та підрядники робіт організували зустріч з виїздом на руїни фортеці, аби побачити її стан наразі, які роботи вже проведені, визначити, з чого розпочнуть цей етап, а також в який період об'єкт буде зданий в експлуатацію. Це реставрація та відновлення дерев'яних конструкцій покрівлі вежі «Донжон», реставрація та відтворення дерев'яних конструкцій покрівлі малої південної вежі оборонного муру, реставрація та відновлення інтер'єру вежі «Донжон», реставрація та відтворення фасаду вежі «Донжон», реставрація та відтворення кам'яних конструкцій центрального ядра замку і близькозахист. Це те, що буде робити будівельна компанія. Детальніше про заплановані роботи стосовно вежі «Донжону» спілкуємося з директором будівельної компанії, яка виступає підрядною організацією на об'єкті. Першим завданням стоїть відновлення саме мурів. Мури будуть відновлюватися по максимуму з матеріалу, тобто бут кам'яний, який тут на місці ж знаходиться. От, другим етапом буде встановлення даху на вежі. Також передбачено відновлення перекриття, відновлення сходів внутрішніх, відновлення зовнішніх балконів. Зверху буде велика оглядова площадка, з якої буде видно. Як можна було почути, камінь для реконструкції застосовуватимуть той, що вже є на території. Якщо не вистачить, братимуть з місцевих водойм. Максимально ідентичною планують зробити і покрівлю. Покрівля буде з гонту дерев'яного. Це матеріал ручної роботи, тобто це не механізованим, а ручним способом виготовляється. От, воно досить тривалий процес, ну, але будемо надіятися, що вкладемося в срок. Безпосередньо на будівельні роботи спрямують 9 мільйонів 250 тисяч гривень. Зі слів Андрія Давидова, кошти мають надійти не наприкінці року, як це бувало зазвичай, а вже цими днями. Цей об'єкт довготривалий. І в минулих періодах вже виділялися кошти за рахунок бюджетної секторальної підтримки ЄС. Але виділялися в кінці року, кошти не були освоєні і переходили знову ж таки до бюджету. В цьому році завдяки сприянню, в тому числі і народним депутатам України, дякуючи їм, вони безпосередньо ходили в Міністерство регіонального розвитку, звертали на це увагу. І в цьому році нам трошки раніше планують надати кошти. За інформацією, на 16 липня вже кошти поступлять до бюджету Закарпатської області. Додамо, що авторами проєкту реконструкції Невицького замку є Ужгородське районне агентство розвитку. У їхні обов'язки увійшла реалізація так званої м'якої частини проєкту. М'яка частина мається на увазі це роботи, які не передбачають будівельних інфраструктурних робіт. На даний момент ви бачите, що на території замку наявна невелика інфраструктура у вигляді велопарковок, лавиць, смітників, стіни підсвічено, наявна система відеонагляду. На основі проведених археологічних та інших досліджень було видано монографію про історію Невицького замку. Було розроблено веб-сайт Невицького замку з наявним аудіогідом. Тепер в агенції очікують на надходження коштів другого етапу. За них також заплановано реалізацію ряду проєктів. Ми будемо проводити водопостачання та водовідведення до модульного офісу та санітарного блоку, який знаходиться на підступах до замку. Якщо кошти надійдуть в заплановані терміни, тобто всередині липня, підрядник обіцяв виконати всі роботи до кінця 2020 року. Нагадаємо, в останні реставраційні роботи в Невицькому замку проводили у 60-70-х роках ХХ століття.